У Семенівці вода в кранах селян з'являється лише 3 рази на добу. У інших селах сільської ради вона буває ще рідше – 2 рази на день. За словами заступника сільського голови Павла Нетребка, така ситуація склалася через непорозуміння з ТОВ «Українська водна компанія», яка обслуговує водопровідні мережі села за концесійною угодою. Водопостачальники вважають недостатньою суму, яку семенівці платять за воду – близько 10 гривень за куб. Про цей конфлікт ми неодноразово розповідали в наших програмах. Останній тариф, запропонований українською водною компанією, дорівнює 35 гривням за куб води. Місцеві очільники підкреслюють, що вони готові вести діалог в цьому напрямку, але оголошена сума захмарна для селян. Мы не можем пойти на это, потому что в наших договоренностях с Украинской водной компанией четко было прослежено, что все остальные села, кроме Семеновки, Обильное, Тамбовка и Ровное, должны полностью пройти модернизацию замены сети водовода. Поэтому наше предложение было следующее. Как только заходит Украинская водная компания хотя бы в одно из этих 3 сел, начинает модернизацию новых сетей, сразу же мы будем тогда оговаривать и принимать тариф, который будет действительно правильным по всем замечаниям, которые были предоставлены. Это где-то ориентировочно будет от 17 до 20 гривен, но не больше. Самі семенівці оцінюють вартість води в сумі від 15 до 20 гривень. За їх словами, такі кошти вони ще зможуть сплачувати. Наразі мешканці села потерпають від постійних відключень, а на окремих вулицях нарікання є і на якість води. Треба якось вирішувати цей питання, тому що вода нікуди не годна, грубо говоря. Йде коричнева, можна сказати, кофе. Вот. Если она бежала протоком, не по часам давали, еще более-менее, и то. У нас здесь 80% наших домиков берут воду, покупают для пищи, для питья. А так эта вода, она идет как техническая. Мы ее только для туалета, и то для стирки, для белого белья тоже нельзя. Потому что грязная вода идет. То есть для приготовления пищи вы покупаете? Покупаем воду. Привозим, и раз в 10 дней нам привозят воду, ми здесь з тачками все це виїжджаємо, покупаємо баклажки по 20 літрів. У багатоповерхівках подекуди води взагалі не буває. 2 дні назад взагалі води не було. Дзвонять мені, стане лічно, а чому немає води? На второй этаж взагалі вода не доходить. Я говорю, у мене вода є, тому що у мене насос. Я говорю, тому я не знаю. Особливо брак води відчувають у дитячому садку та школі. Проблем очень много. Первое – это туалеты. Туалеты закрыты, нету воды, дети вынуждены бегать на улицу. Вот. Ну, а это чревато различными заболеваниями. Особенно вот малыши бегают, они бегают очень часто. Вот, так что вода нужна очень сильно, необходимо, чтобы вода шла по воздуху. То, что детям негде вовремя помыть руки. Дети идут в столовую кушать, а типа и учителя вынуждены сливать детям с бутылок, допустим, набирают воду, потом сливают, дети моют руки. Приходят прогулки, дети еще 12, как бы раньше 12, тоже нечем помыть руки, сидим, ждем. Ну, в принципе, тем более сейчас такое положение, все дети болеют, вирусные заболевания. Полдник у нас проблематичный, так как до 2 часов вода, полдник раздается в 3 часа. Поэтому как бы полдник мы уже моем тем, что мы набрали. Очень проблема. Во-первых, чашки много детей, чашек, тарелки, кастрюли, моются полы, конец рабочего дня. Зважаючи на численні скарги мешканців села, спеціалісти Таврійського міжрайонного відділення державної установи «Запорізький обласний лабораторний центр» декілька разів робили аналіз води. 13 грудня був проведений черговий забір, який показав, що вода має відхилення по рівню забарвленості. Так, у школі цей показник максимально допустимий, тобто 35%. А ось у багатоповерхівці по вулиці Першотравневій він перевищений – 41%. В дитячому садку ситуація найгірша – 51%. Завідуюча відділенням санітарно-гігієнічних досліджень Таврійського міжрайонного відділення обласного лабораторного центру Антоніна Скачко пояснює, що причиною таких негативних показників є саме подача води за графіком. Подача води по часу, по графікової, це дуже
опасно, как в эпидемическом, как в эпидемическом состоянии. Вот, очень опасно. Почему? Потому что, как и в санитарно-химическом показателе, тоже ухудшаются, потому что идет застой воды. Это раз. В другое, если где-то порыв, то подсос, если давление в трубах падает, то подсос идет обратно в трубу вот этого, всей этой жижи, которая вокруг образовывается, если порыв, который образовывается вокруг трубы. Спеціаліст наголошує, що у розпал захворюваності на ГРВІ відсутність цілодобової подачі води у дитячих закладах неприпустима. Руки повинні діти мити обов'язково перед прийомом пищі. Це теж сказується на гігієні дітей. Тобто вони не можуть нормально помити руки з милом, як положено, під проточною водою. Якщо це в таких умовах, виходить, що або взагалі не миють. Или в лучшем случае, если им кто-то сольет за взрослых. В связи с тем, что у нас грипп идет, влажная уборка – это очень актуально в наше время сейчас, именно в наш период. Почему? Потому что все оседает на пол, вся эта пыль, все эти самые, кашлянул, чихнул, извините, все это передается через дыхательную систему. А если нет воды, как они могут ее проводить? Никак. Брак води є причиною порушення питного режиму у дітей. Це впливає і на соблюдення питьового режиму в дітках. Якщо немає води, звісно, значить, повинні діти приносити з собою бутилочки з водою. Ті дітки, які вчаться в школах, вони не можуть соблюдати питьовий режим. Зважаючи на таку ситуацію, місцеві керівники намагаються знайти порозуміння із представниками української водної компанії. Та поки що безуспішно. Дуже багато питань у нас до них. Але нас ніхто не звертає уваги. Ми писали, відписувалися, і письма, і наш Андрій Віталійович, і всі, як говориться, люди займалися, у нас там група була ініціативна, яка займалася цим питанням. Все, отписываемся, мы пишем одно, они даже не выходят ни на телефонные звонки, ни на письма. Мы направили письмо в украинскую водную компанию, где уже были обозначены те моменты недоработки по формированию нового тарифа. До сегодняшнего дня ответ мы не получили, и с исправлениями на новый тариф документы тоже никак не можем получить. В связи с этим украинская водная компания приняла решение, нарушая все договоренности концессионного договора, подавать воду почасово населению. Мы неоднократно уже обращались к руководству украинской водной компании, чтобы возобновили подачу круглосуточной воды, как в концессионном договоре и указано, бесперебойно должна подаваться вода. Представники української водної компанії, які знаходяться в Семенівці, давати коментарі відмовилися. Але ситуація раптово змінилася на краще. Адже якщо раніше за графіком воду на території Семенівської сільської ради подавали близько місяця, то після візиту нашої знімальної групи, як нам стало відомо, сторони досягли домовленості про те, що впродовж зимового періоду вода буде постачатися цілодобово.